Полудень за Києвом. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Неспокійною видалася доба на сході України. 26 разів бойовики порушували режим тиші. Втрат серед українських військових немає. Переважно російські найманці обстрілювали позиції Збройних сил на Донецькому і Луганському напрямках. Біля Авдіївки, Пісків, Майорська і Луганського противник вів вогонь із гранатометів і великокаліберних кулеметів. По захисниках Кримського ворог атив із мінометів калібру 120 і 82 міліметри, а з гранатометів біля Трьохізбинки і Попасної. Вночі найманці кілька разів відкривали вогонь на підступах до Мар'їнки. У французькому Страсбурзі обирають нового голову парламентської асамблеї Ради Європи. На посаду претендують кіпріотка Стелла Кіріакідес і литовець Еммануеліс Зінгерс. Ймовірно, переможець таємного голосування визначиться найближчим часом, можливо, вже завтра. Попередній очільник ПАРЄ Педро Аграмунд подав у відставку після скандалу довкола його візиту до Сирії. Чиновник літав туди разом з депутатами Держдуми Росії коштом сирійського уряду і на літаку Міноборони Федерації. Потім вибачав і казав, що не підтримує політики Башара Асада у Сирії. Два дні тому Аграмунд оголосив про свою відставку. Український закон про освіту на порядку денному осінньої сесії ПАРЄ. Винести це питання на дебати вирішили сьогодні на закритому засіданні Бюро парламентської асамблеї. Як повідомив заступник голови української делегації Георгій Логвинський, парламентарі дискутуватимуть у четвер об 11 ранку. Прохання винести це питання на дебати надійшло минулого тижня, зокрема від угорської та румунської делегацій. Наша позиция достаточно понятна. Мы передали документы Венецианскую комиссию. Будем ждать соответствующих результатов. Ничего нового в этом докладе навряд ли мы увидим, потому что все, что может рекомендовать парламентская ассамблея, это обратиться к экспертам. Сьогодні до Києва прибуває президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Разом із Петром Порошенком він головуватиме на засіданні стратегічної ради високого рівня між Україною і Туреччиною. Крім того, у президента Туреччини заплановані переговори з головою Верховної Ради і прем'єр-міністром України. Серед тем зустрічі прес-служба Ердогана анонсувала, зокрема, питання окупованого Криму і кримських татар. Президент Петро Порошенко підписав закон про пенсійну реформу. Відтепер розмір мінімальної пенсії становить 1452 гривні. Це на 140 гривень більше, ніж раніше. Нові виплати пенсіонери отримують вже цього місяця. Пенсійного віку не підвищуватимуть. Але щоб вийти на пенсію 60, потрібно мати трудовий стаж від 25 до 35 років. Якщо його не досить, можна купити, але не більше 5 років. Крім того, реформа передбачає скасування дострокового виходу на пенсію. Законопроект передбачає не лише зараз підвищення, бо завжди пенсіонерам намагалися підвищити заробітну платню перед виборами. Ми це робимо зараз. І осучаснення пенсій закладено як ефективно працюючий механізм на постійній основі. Банду торгівців зброєю затримали співробітники СБУ. П'ятеро чоловіків збували боєприпаси не лише по всій країні, а й за кордоном. Усі вони громадяни України, жителі Київської, Запорізької областей. Під час обшуків вони знайшли ручний кулемет, автомати, два десятки пістолетів з набоями і безліч запчастин для виготовлення зброї. Тепер правоохоронці встановлюють усіх причетних до збройного бізнесу. На Львівщині шестеро людей отруїлися грибами. Це хлопець-підліток, його батьки і ще кілька жителів міста Радехів. Всі у тяжкому стані потрапили до лікарні. За попередніми даними, постраждалі наїлися блідої поганки, яка зовні дуже схожа на сироїжку. За статистикою МОЗу, з початку року в Україні отруїлися грибами 44 людини. П'ятеро з них померли. Українські лікарі без зарплат. У вересні медики пікетували Верховну Раду, вимагали виплатити мільйонну заборгованість зарплат. Відтоді минув майже місяць, а грошей і досі немає. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Лілія Пархоменко – старша медсестра в Коломийській центральній райлікарні. У медичній сфері пропрацювала понад 20 років. Та попри чималий стаж і досвід, отримує трохи більше мінімальної зарплатні – 3,5 тисячі гривень. Щоправда, навіть ці гроші не виплачують уже кілька місяців. Ну, десь з початку весни почалися перебої. І, ну, можна місяць взагалі не дати, півтора місяці. А потім старалися
скільки могли, там стільки коштів кидали. Ну, на даний момент вже по липень місяць заборгованість закрили, лишилося серпень і вересень. У жінки двоє дітей студентів. Сім'я тримається фактично на заробітку чоловіка. Час від часу допомагають родичі. Я взагалі дуже люблю свою роботу, через то я її не залишаю. І чоловік каже, чого ти туди ходиш, якщо тобі не платять грошей. І ми все-таки живемо надією, що все-таки щось зміниться, що про нас влада згадає. Таких оптимістів, як Ліля Пархоменко, в лікарні небагато. Майже половина працівників втомилася чекати і звільнилася. Деяких скоротили у рамках оптимізації. Є й такі, що беруть відпустку і їдуть працювати за кордон. У районній держадміністрації про проблему заборгованості знають, але запевняють, вирішити самостійно їм не під силу. На сьогодні заборгованість медикам у Коломийському районі сягає понад 20 мільйонів гривень, а до кінця року сума зросте удвічі. Єдине, на що ми можемо розраховувати, це все ж таки на виконання тих функцій, які має виконувати держава, і надходження коштів медичної субвенції, стабілізаційної дотації для покращення ситуації. Це буде 19-20 мільйонів. Але цієї суми не вистачить, щоб покрити весь дефіцит фонду заробітної плати. Адже із цих грошей Коломийський район отримає лише частину. Решту розділять між усіма районними боржниками. Сьогодні вона вже є заборгована заробітна плата. Вона є і в Городенківському, і в Косівському, і в Коломийському, в центральних районних лікарнях. За підрахунками чиновників, на кінець року борг перед медиками по всій Івано-Франківській області сягне 100 мільйонів гривень. Катерина Сирюкова, Анна Камінєва, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Столична влада почала підключати до опалення дитсадки, школи і лікарні. Станом на сьогодні всі об'єкти соціальної сфери Києва готові до опалювального сезону, повідомили в КМДА. До житлових будинків, нагадаю, тепло почнуть подавати, якщо середньодобова температура впаде до 8 градусів тепла. А от містечко Сміла на Черкащині цієї зими може знову залишитись без тепла. Приватна компанія, яка обслуговує місцеві тепломережі, заборгувала постачальникові мільйони. Чого чекати містянам, дізнавалися наші кореспонденти. Холодно. Я щось вискочила, а вона в мене там огород за домом. Попрацювавши на городі, Ольга Миколаївна з онуком поспішають до квартири грітися. Щоправда, і там комфортну температуру назвати складно. Перемерзати пенсіонерці категорично протипоказано. А перша ознака тепла в будинку – дим із труб котельні. Але його поки що немає. Вон, видите, дві таких. І нам видно, коли топиться, то ж. Торік дим із труб котельні з'явився тільки наприкінці грудня. Більше 80% міста вже сьомий рік опалює приватна компанія. За час своєї роботи підприємство заборгувало «Нафтогазу» близько 91 мільйона гривень. І той до погашення боргу відмовився постачати паливо. До старту опалювального сезону лічені дні, а на котельнях приватної компанії до нього навіть не готуються. Торік зрив опалювального сезону в місті закінчився гучним скандалом. Цього ж року місцева влада жодним словом не обмовилася про майбутню проблему. Начальник управління ЖКГ і перший заступник мера навідріз відмовилися навіть говорити з нами на цю тему. А ось директор компанії від коментарів не відмовився. Ми випадково застали його на прийомі заступника обласного голови. І все із того ж питання. Він пояснив, «Нафтогаз» готовий дати ліміт за предоплату в 25 мільйонів гривень, але їх у підприємства немає. Ну, в якого підприємства є отак от взяти 25? Ні, область. Я як керівник зі своєї сторони роблю і далі буду робити все можливе для того, щоб Сміла була з теплом і залишилась теплом. В області про проблему почали говорити ще влітку. З «Нафтогазом» вже провели десятки переговорів. На останніх домоглися надання газу в борг під гарантії міста. Але влада Сміли відмовилася брати на себе таку відповідальність. Звідки такі борги у приватного підприємства і чому в компанії немає грошей на купівлю лімітів, обласні чиновники пояснюють, не соромлячись. Якщо понад 4 тисячі кубів йде розбаланс і за нього не оплачено, газ такий самий товар. І його не треба красти у держави, за нього треба платити. Крім того, якщо люди платять, 105% по місту Сміла, тільки по місту Сміла. У мене немає розуміння. Це просто викачка грошей.
цим підприємством. Обласна влада має намір провести чергові переговори з «Нафтогазом». І якщо НАК все ж дасть паливо компанії в борг для запуску котелень, то для підключення їх до мережі все одно знадобиться час. 21 котельню газівники вже відрізали від системи. Анастасія Старовойт, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Через лікарську помилку 4-річний Артем з народження став інвалідом. Тепер батьки у буквальному сенсі намагаються поставити дитину на ноги. На черговий курс лікування потрібно зібрати 13 тисяч доларів. У рубриці «Ми допомагаємо» наступна історія. Артемові 4 роки. Діагноз ДЦП. Хлопчик не ходить, навіть не повзає і не розмовляє. Через помилку лікаря під час пологів постраждав головний мозок дитини. Зараз із цього приводу триває досудове слідство. Вслідстві асфіксії во время родів. Тобто обвиття пуповини було сильне, і врач пустив самостійні роди. Тобто халатність врача – те, що він не досмотрів і не зробив кесарево сечення. В Україні батьки хлопчика випробували усі можливі методики реабілітації, але відчутний прогрес з'явився лише після поїздки до Китаю. Масажі, тренування, розтяжка м'язів, голкотерапія – там усе це проводиться значно інтенсивніше і скрупульозніше. Давай, папа! Там починає з 8-9 утра, Китай займається і до 6 вечора. І реабілітація длиться не менше 3 місяців, щоб дати якийсь результат. Результат лікування у китайській лікарні. Артемко навчився сидіти самостійно, зігнувши ноги по-турецьки. Крім того, зміцнів, покращилася координація рухів та робота вестибулярного апарату. Тамтешні лікарі порекомендували продовжити лікування. Казали, що ми дуже перспективні, що якщо ми будемо працювати так, як працюють з нами в Китаї, то у нас дитинок буде ходити. Аби пройти черговий курс реабілітації у Китаї, сім'ї потрібно зібрати 13 тисяч доларів. А часу на це – місяць. Таких грошей у родини немає, але й опускати рук не збираються. Для мене це таке, що якщо мій дитина буде хоча б наполовину самостійний, ну, це, я не знаю, саме таке, що вище, що мені потрібно. Більше мені нічого в житті не потрібно. Понад усе батьки хочуть, аби маленький Артем одужав і сподіваються на допомогу небайдужих. Катерина Сривкова, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини, телеканал «Інтер», Одеса. Допомогти маленькому Артемчику можете і ви. Зараз на екрані номер банківської карти для збору грошей. Ці ж реквізити і контакти батьків хлопчика можете знайти в рубриці «Ми допомагаємо» на нашому сайті. США і Туреччина запровадили взаємну заборону на видачу віз. Вашингтон вважає, що Анкара не здатна гарантувати безпеку американським дипломатам. 4 вересня у Стамбулі за підозрою в причетності до спроби державного перевороту в Туреччині затримали одного зі співробітників консульства США. Його звинуватили у шпигунстві і співпраці з проповідником Гюленом, якого Ердоган вважає організатором путчу влітку минулого року. Другий день триває святкування у Північній Кореї. Країна відзначає 20-річчя, відколи до влади прийшов Кім Чен Ір, батько нинішнього правителя КНДР Кім Чен Іна. На головній площі у Пхеньяні встановили портрет колишнього генсека. Традиційно водили хороводи, танцювали і співали. Участь у святкуванні ювілею взяли військова верхівка і партійна номенклатура КНДР. Напередодні Кім Чен Ын призначив свою молодшу сестру головним політичним ідеологом в Україні. Вона обіймає посаду члена політбюро у керівній трудовій партії. Дівчині 28 років. Понад мільйон чиновників із керівної партії покарали за корупцію в Китаї. Такі підсумки 4-річних перевірок Україні, повідомляє Центральна комісія комуністичної партії Китаю з перевірки дисципліни. Майже половина корупціонерів – чиновники рівня сіл та селищ. Попалися вони на дрібних правопорушеннях. Перевірили також понад 150 тисяч партійних організацій. Там виявили 65 тисяч підозрілих випадків. Тільки вранці загасили масштабну пожежу у Москві. Там горів будівельний супермаркет. Вогонь охопив площу понад 100 тисяч квадратних метрів. Поступово обвалюється дах ринку. Будівля може зруйнуватися повністю, кажуть пожежники. Напередодні на паркованні під торговищем один за одним вибухали автомобілі. До гасіння залучили навіть вертоліт. Постраждалих двоє отруїлися чадним газом. Поліція не відкидає версії навмисного підпалу.
У Гані вибухнула станція зрідження природного газу. Загинули 6 людей, понад сотня травмовані. Трагедія сталася у столиці, місті Акра. Від вибуху станції загорілася автозаправка, розташована навпроти. Очевидці кажуть, незадовго до вибуху довкола сильно пахло газом, тому багато людей виїхало з району. Тисячі ізраїльських і палестинських жінок вийшли на мітинг у Йорданській долині. Вони вимагають миру і політичної згоди між двома територіями. Демонстрантки, одягнуті в біле, маршем пройшли пустелею. Потім поблизу річки Йордан облаштували намет. На ньому івритом та арабською написали заклики до припинення конфлікту. В Австралії стартували сонячні перегони. У них беруть участь студенти-інженери на власноруч сконструйованих болідах. Усі автівки живляться сонячним промінням. Ось репортаж. Безбензиновий заїзд. 40 авто із 30 країн світу змагаються у швидкості та витривалості. І жодних тобі шкідливих викидів. Усе тому, що живилися спорткари сонцем. Кожному учасникові дозволили взяти із собою лише один акумулятор ємністю 5 кВт. Завдяки йому можна протягнути лише десяту частину всього шляху. Решта – сонячні батареї або енергія, отримана шляхом рекуперації. Перегони проводять двічі на рік, ось уже впродовж 3 десятиліть. За словами учасників, ані року без новацій. Цьогоріч усі авто виглядали зовсім інакше. Усе, що ми знаємо, у нас прекрасна машина. Ми чудово працюємо останні кілька днів і справді впевнені, що робимо все можливе для перемоги. Учасники заїзду здолають 3000 кілометрів від міста Дарвін на півночі країни до Аделаїди на півдні через пустелю. У середньому на цей шлях вони витратять близько тижня. Кожна команда за день намагатиметься подолати якнайбільшу відстань, а на ніч влаштовуватиме привал просто серед пустелі, куди встигла дістатися. Стратегію своїх подальших дій вибудовують залежно від щоденних результатів. Обгін вимагає багато енергії. Ми не хотіли використовувати її на це. Ми дуже раді, що стали третіми після першого дня. Це непоганий результат. Спортивна розвага має й практичне значення – відібрати найкращих інженерів, які конструюють ефективні батареї. Адже учасники свої автівки збирають власноруч. Тож оцінюють і остаточний результат, і найвищу середню швидкість. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер». Українські дівчата, які нещодавно здобули титули найсильніших жінок планети, готуються до нового всесвітнього чемпіонату. У вересні донеччанка Ольга Ляшчук виборола перше місце, а її подруга по команді Лідія Гунько завоювала бронзу на чемпіонаті зі стронгмену серед професіоналів у Лас-Вегасі. Чи легко бути найсильнішою жінкою, дізнавалася Ольга Клюєва. Це на рингах вони бігають із 200-кілограмовим вантажем, піднімають штангу та розколюють бедрами кавуни. А в житті спортсменки зі сталевими м'язами мало чим відрізняються від звичайних дівчат. І накраситись, і нігті, і масочки, і, ну так як звичайна дівчинка. Головне – любити себе і бути дівчиною в душі. Тоді інші тебе будуть сприймати як дівчину. Менеджери української команди переконані, під час змагань у Лас-Вегасі українки підкорили американську публіку не лише спортивними досягненнями, а й привабливою зовнішністю. Много очень людей фотографируют, снимает именно наших спортсменок, потому что они привлекательно выглядят в этом виде спорта. Ну, представьте, когда женщина поднимает 200 килограмм веса, какая здесь вроде красота. Наши умеют сделать и из этого изюминку, и потому мы очень привлекательно выглядим. За яскравою перемогою роки виснажливих тренувань, аби здобути титул найсильнішої жінки планети, Ольга Ляшчук майже півроку буквально жила в спортзалі. Мы тренировались не по 3,5 часа, а даже по 5 часов. Пришлось отказаться полностью от всех друзей, прогулок, там, в кино. А бронзові призерці Лідії Гунько перемога далася ще дорожче. Дівчина виступала з травмованим коліном, тож після шаленого навантаження на змаганнях довелося лягти на операцію. Наша вся команда вклала в цю підготовку настільки багато, що я не могла собі дозволити не виступати. Ми знали, на що ми йдемо. У нас дуже хороші лікарі, які в інституті травматології постійно слідкували за мною. Мені ще зробили спеціальний бандаж. Із щільним графіком тренувань і змагань на приватне життя часу майже не залишається, тож обидві дівчини ще не визначилися зі своїми обранцями. Хоч уже знають, де знайти чоловіків, які зможуть носити богатирок на руках. В стронгмен спорті виступають чоловіки, які 2 метри і 200 кілограм ваги. Коли ти підходиш до нього і ти дивишся ж отак на нього вгору, що
Да, дюймовочка. Я еще, честно, не могу понять, к кому я больше испытываю чувства. Очередь есть из поклонников? Есть, очередь есть. Наразі дівчата зі сталевими м'язами мріють не про підкорення чоловічих сердець, а про наступну спортивну перемогу. Адже вже за 2 місяці сподіваються підтвердити титули найсильніших жінок планети на чемпіонаті за британською версією стронгмену, який відбудеться в Колорадо. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». Міжнародний марафон напередодні пройшов у столиці. Випробувати свої сили на різних дистанціях наважилися не лише досвідчені бігуни, а й новачки і навіть діти. Як усе було, бачив наш кореспондент Даніл Снісар. У неділю Київ стояв у заторах від самого рання. Через марафон правоохоронці обмежили проїзд на 30 центральних вулицях. Пріоритет руху на півдня отримали понад 10 тисяч бігунів із 55 країн світу. Організатори кажуть, проводять забіг у серці Києва навмисно. У такий спосіб наочно надихають місцевих до занять спортом, а іноземців з архітектурою знайомлять. Ми маємо розуміти, що основна мета цього марафону – це іміджова складова міста. Ми маємо показати туристам, ми маємо показати тим людям, хто приїхав в найкращі місця міста Києва. Підкорювали марафонську дистанцію більше 1000 бігунів. Першим фінішував Артем Піддубний із Бахмута. 42 кілометри 195 метрів він здолав за 2 години 24 хвилини і 20 секунд, випередивши свого найближчого суперника на 6 хвилин. Люди, конечно, поддерживали по дистанции, это добавляло мне эмоций, в принципе, было все классно. На коротких дистанціях, крім професійних атлетів, у швидкості змагалися й аматори. Бігали тут навіть матусі з дитячими візочками. Деякі виходили на старт цілими родинами. Ми бігали, тому що це об'єднує родину, це просто бомба. Найбільше своїми спортивними успіхами вразила наймолодша учасниця цьогорічного забігу – Ніколь. За плечима 7-річної львів'янки вже кілька світових рекордів. 2 тижні тому Ніколь перемогла в міжнародних змаганнях з воркауту у дисципліні із силового підйому з переворотом на перекладині. Князєва подолала позначку у 80 вправ, удвічі перевершивши останній світовий рекорд у своїй віковій категорії. У свою скарбничку спортивних досягнень Ніколь додала ще одне. В Україні вона тепер наймолодша спортсменка, яка пробігла на півмарафон – 21 кілометр 97 метрів. Я не тільки бігом займаюся, ще й фізична підготовка. Я переборола себе і терпіла. Осінній забіг у Києві влаштовують вже 8-й рік поспіль. І охочих доєднатися до спортивного руху дедалі більше. Особливо серед молоді та дітей, кажуть організатори. Тож довго чекати не збираються, уже навесні проведуть міжнародний напівмарафон. Даніл Снісар, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». А чекати наступного випуску новин недовго. Вже о 17:40 зустрінемося в цій студії. Вдалого усім понеділка.